Добрий день, мене звати Олег Чорний, я режисер, дослідник, медіахудожник і хотів би сьогодні поговорити на тему, яку можна означити так: кінолюбителі, кіноклуби і професіонали. Йдеться саме про фахівців кіно, які безпосередньо працюють у сфері кіновиробництва. Ну, що стосується кінолюбителів, то відомо, що перша любительська камера в Радянському Союзі була випущена ще до початку радянсько-німецької війни в 41-му році. Але війна завадила налагодити більш масове виробництво, тому більш-менш масове виробництво любительських камер почалося десь наприкінці 50-х, а бум, якщо так можна сказати, почався десь всередині 60-х. Почасти, гадаю, це можна пов'язати ще й з добою хрущовської відлиги. Війна закінчилася, почалося будівництво, зрештою зросли зарплати, тому люди відчули себе більш вільними. І почало розвиватися таке хобі, як любительське кіно. Разом з кінокамерами почали випускати також і все супутнє необхідне для виробництва любительських фільмів обладнання. Це і проекційні апарати, і такі монтажні столики. Але гадаю, що найбільший пік виробництва любительських фільмів і появи любительських студій, він все ж таки почався десь в середині 70-х і тривав десь до кінця 80-х років. Хочеться сказати про склад цих студій. Це переважно були, за усіма даними, дитячі студії, хоча і зустрічалися студії любительські на виробництвах, скажімо, і цією справою захоплювалися вже абсолютно дорослі люди. Також з 66-го року в СРСР почала виходити така серія брошур і книжок, яка називалася «Бібліотека кінолюбителя». Тобто це теж сприяло зростанню цікавості. І знову ж таки, з'явилося більше літератури різноманітної про кіно, перекладали закордонні джерела. І наприклад, вдалося знайти згадку про таке цікаве видання. Це з замітки популярної газети «На екранах України» від 14 грудня 1985 року, перепрошую. Вони згадують книжку, де розповідається про систему управління і організацію любительськими кіностудіями. Автор її О. Шимон. Книжка називається «Народна кінотворчість». Вона видана видавництвом «Мистецтво», вона вийшла в Україні. І цей згаданий пан Шимон, він кандидат мистецтвознавства, також він сам досить довго працював керівником такої заводської любительської кіностудії. Цікаво, що в пресі 80-х дуже часто згадуються різноманітні любительські кіностудії. Ось, наприклад, згадується теж, це замітка 86-го року, ті самі «На екранах України», студія «Геліос Фільм», яка і згадується, цікаво, що вона існує понад 15 років при будинку піонерів та школярів у Симферополі. Тобто, як я вже згадував, що вона була заснована на початку 70-х років. І згадується, що на цій студії створено понад 40 документальних, ігрових, стрічок, мультфільмів, і також багато з них відзначені на різноманітних конкурсах, всесоюзних, республіканських та обласних фестивалях. Дуже цікава згадка, що згадується, що дійсно був такий рух цих кінолюбителів, проводилися кінофестивалі, навіть Радянський Союз був членом Міжнародної федерації любительського кіно, і стрічки наших кінолюбителів також брали участь у фестивалях за кордоном. Наприклад, знову ж таки, «На екранах України» 83-й рік. І згадується, що діти-аматори, які зробили анімаційний мультиплікаційний фільм, вони отримали гран-при в Парижі. І знову ж таки, популяризація цього кінолюбительства, на мою думку, сприяв ще й рух кіноклубів. Це були різноманітні такі клуби друзів кіно, вони так називалися, або любителів кіно. І вони були не в останню чергу створені
завдяки діяльності Бюро кінопропаганди, яка функціонувала при спілці кінематографістів СРСР. Ну і відповідно при спілках союзних республік і української також. І на це виділялися, гадаю, певні кошти. І функціонували оці кіноклуби, до функціонування яких залучалося ще Бюро кінопропаганди, і вони організовували в різних містах, селах, селищах зустрічі з професійними кінематографістами, з показами фільмів, обговореннями, там якимись запитаннями і відповідями. Тобто, і це також сприяло, гадаю, і впливало на кінолюбителів, бо якщо ти щось робиш сам, ти цікавишся, як воно зроблене, мусиш дещо більше дізнатися, прочитати про це, ну і відповідно вирушити на зустріч з професійним кінематографістом, щоб, можливо, дізнатись нову інформацію. І, звичайно, що через ці кіноклуби вони мали і певне ідеологічне навантаження. От, наприклад, там згадується кіноклуб, який функціонував у всіх установках Миколаївського району, тобто в районі Миколаєва. І це був постійно діючий кінолекторій під назвою «Партія, розум, честь і совість нашої епохи», відповідно. Або згадується ще одна програма кінолекторію – продовольча програма «Справа всенародна». Тобто це дуже нагадується передовиці тодішніх газет і, зрештою, кіно, як казав Ленін, важніше всіх іскусств, воно теж там працювало в цій царині. Також згадується ще один, наприклад, кіноклуб, який функціонував в Київському кінотеатрі «Ленінград». І теж тут важлива дата, що замітка 84-го року, і згадується, що він уже існує понад 13 років, функціонує 1-2 рази на місяць. Тобто використовуються потужності зала того самого кінотеатру, проекційне обладнання, створюються тематичні програми. Цікаво, що згадується кількість членів цього клубу «Друзів кіно». Називається, що їх було понад 1000 членів, і переважно це були робітники, студенти, інженерно-технічні робітники різних підприємств Києва. І допомогу роботі цього клубу надавала спілка кінематографістів України. Там були люди відповідальні за роботу з кіноклубами. Також безпосередньо в даному випадку допомагала студія «Київнаукфільм». На ній тоді працювало відоме об'єднання «Мультиплікації». І, зокрема, згадується творча зустріч з відомим режисером-аніматором Євгеном Сивоконем. Він демонстрував уривки, мабуть, і цілі свої фільми. Було обговорення, ще брав участь драматург Борис Крижанівський. Також допомагала цьому кіноклубу, як і іншим, міські обласні контори кінопрокату. Знову ж таки, згадується кінотеатр «Комсомолець України». Це теж був такий трьохзальний кінотеатр в центрі міста Києва. І там працювало десь, називається, 20 кіноклубів і кінолекторів різної тематичної діяльності. Там відповідно підбирали програми, відповідно віку, виділялися постійні сеанси, а, як правило, на такі заходи існували або абонементи, які потім розповсюджувалися на підприємствах, в школах і так далі. Знову ж таки, часто до цього залучалися професійні кінознавці. Наприклад, згадується робота такого кіноклубу на базі кінотеатру «Київська Русь», де це 84-й рік, проводили захід, це був перегляд фільму відомого шведського і світового режисера Інгмара Бергмана «Осіння соната», а потім обговорення. І виступав кінознавець, який розповідав про творчість Бергмана. Теж згадується там про перегляди сучасного угорського кіно, зокрема там стрічок або уривків там Іштвана Сабо і багатьох інших. Знову ж таки, повертаючись до того, як співпрацювала спілка кінематографістів України з
кіноклубами, кіноаматорами. От дуже дивно, я цього не знав, але знайшов в замітці за 83-й рік прізвище відповідального від спілки. Це Григорій Якович Вядро. Чому це для мене важливе прізвище? Бо коли я навчався на режисерському факультеті в Київському театральному інституті, Григорій Якович безпосередньо був директором учбової кіностудії. А виявляється, він ще був таким своєрідним куратором оцих любительських кіностудій від спілки кінематографістів. Ну, в чому полягала різниця глобальному між кінолюбителями і професіоналами, окрім того, що фахівці, професіонали, вони, як правило, мали якусь кінематографічну освіту або хоча б великий досвід роботи на професійних кіностудіях. Ну, перш за все, різниця полягала в форматі, з яким працювали кінолюбителі. Переважно це була 8-мм плівка, інколи 16-мм. Чому інколи? Тому що були певні любительські кінокамери, вони вважалися начебто 8-мм, на виході було 8 мм. Але туди заряджалася бобишка з 16 мм. Вона знімалася спочатку з однієї сторони, потім переверталася, як тільки закінчувалася, на іншу сторону, знімали другу сторону. Після обробки цієї плівки, після проявки, закріплення і отримання нарешті позитиву, я про це скажу далі, там існував такий різачок, в який заправлялася готова висушена плівка, вона розрізалася навпіл. Отримували, так би мовити, 2х8. Так на коробках часто і писали 2х8, наразі це було 16, як ви розумієте. В чому ще була унікальність цієї плівки? Вона називалася, такий був термін російською мовою, обращаєма. Тобто спочатку при обробці відбувався проявлення негативу, а потім відбувався ще один хімічний процес, вона перетворювалася на позитив. Як правило, ці плівки, вони в професійній індустрії використовувались мало. Хоча 16 мм використовувалися на телебаченні для зйомки сюжетів, і ця технологія була ще дійсною десь до середини 80-х років, але знімали вже на 16 мм вкрай мало, бо вступало в повну силу відео, з'явилися нові камери. Що цікаво, що коли я поступив в інститут в 80-му році, то ми теж працювали з 16-мм камерами. Це була перша курсова робота. Нам видавали плівку, видавали ці камери і рушай, знімай репортаж. Це були камери, якими теж знімали кінолюбителі. Красногорськ 1, 2 і потім вже Красногорськ 3. Красногорськ 1 – це була така специфічна камера. Там була така металева касета всередині, куди треба було заправити спочатку плівку, а потім цю касету вже вставляти в камеру. Красногорськ 3, він працював, там вже продавалися готові такі бобишки, і ти її заряджав безпосередньо, коли розпаковував, заряджав в камеру і знімав, значить, на ці 16 мм. Ну, існувала ця чорно-біла плівка, і переважно знімали на чорно-білу плівку, хоча, звичайно, була кольорова плівка, вироблена в Радянському Союзі, але там був складніший процес для обробки. І от не всі хотіли з цим зв'язуватися. Ще існували такі пункти спеціальні, де проявляли цю плівку. Там вони проявляли фотоплівку і цю любительську 16-мм плівку також. Ну, звичайно, зрозуміло, що за гроші. Також можна було зустріти, здається, і німецьку плівку Орво, вироблену в НДР, але вона була дорожча і насправді, здається, наскільки я пам'ятаю, зустрічалася рідше. Оці 16-мм камери, вони застосовувалися вже більш такими багатими підприємствами. А для такого домашнього вжитку, звичайно, використовували 8-мм камери. Ну, це одна з популярних моделей, це була «Кварц». Здається, близько 4 заводів на території СРСР випускали ці камери різні. Мене колись свого часу здивувало, що існували такі певні перестороги, знаєте, там
80-х, професійні кінематографісти знімають на 35 мм, а любителі, мовляв, на 16. Хоча, знову ж таки, я згадував, що 16 застосовувалися в телебаченні. І потім я дізнався, що насправді 16-мм плівка, вона досить таки широко використовувалась на Заході. І навіть коли її зняли з виробництва, з професійного, навіть з телебачення в СРСР, там продовжували знімати, активно знімали. І в кліпмейкерстві, і в рекламі, і, здається, і понині знімають. В Радянському Союзі 16 мм ще застосовували з іншою метою. Коли знімали переважно студії, скажімо, «Київнаукфільм» чи «Укркінохроніка», якісь замовні фільми від підприємств чи учбові картини, потім робили спеціальні копії на 16 мм, бо в школах, прямо в якихось аудиторіях, а також на підприємствах існували проекційні установки 16 мм, і там вже потім з такою учбовою метою, з пропагандистською показували всі ці картини. Я згадую таке цікаве поєднання з історії власної родини. Вдома мій тато, який був редактором кіностудії Довженка, Чорний Володимир Костянтинович, один час навіть заступником головного редактора студії він працював, він все ж таки з якоюсь метою придбав цю 8-мм камеру. Хоча він знімав наразі не надто багато, насправді є тільки один закінчений фільм і ще якась певна кількість плівок. А дома ми мали такий весь закінчений цикл виробництва любительського кіно. Це була камера «Екран 4», вона виробництва Казанського заводу, якщо я не помиляюся. Мали проектор «Луч-2». Був бачок для проявки, пару разів тато сам проявляв чорно-білу плівку, але кольорову все ж таки здавали би там в обробку, бо там був складніший процес. І мали екран такий розсувний, монтажний столик «Селена», теж він і до цього часу зберігся. А ще така була цікава металева дощечка, якщо її так можна назвати, чорна. І набір літер з магнітиками. Це для того, щоб можна було скласти якісь елементарні титри і потім їх перезняти. В магазинах продавалися, робили спеціально для цих любительських кінопроекторів копії фільмів, які там знімалися професійними студіями, переважно мультфільмів. Це все робилося для дітей. Вони були в таких картонних коробках, продавалися, або в дуже красивих металевих. Коштували вони не так вже і мало, здається, від 3 до 5 чи 6 рублів. Це були, наприклад, ті самі мультфільми «Ну, погоді», дуже популярні, або, скажімо, у нас були вдома короткометражні фільми кінокомедії Гайдая «Пес Барабос і незвичайний крос» і «Самогонщики». Але ці всі плівки були без звука. Хоч статистика наводить таку велику кількість кінолюбителів, то мені дуже важко сказати, наскільки це цифри реальні. Бо, наприклад, я кінолюбителів в своєму дитинстві, крім батька, або ще потім дізнався, що один наш кіностудійний працівник, професіонал, він знімав на любительську камеру процес зйомок фільму Леоніда Бикова «В бій йдуть лише старики». Вже зараз я там дізнаюся від своїх друзів, скажімо, каже, у моєго дідуся лишилися там плівки. Але наразі я таких кінолюбителів багато не бачив. І цікаво ще, що зв'язок професіоналів кінолюбителів ще пов'язаний тим, що в професійному кіно є кілька стрічок, які саме присвячені кінолюбителям. Але, здається, таких фільмів радянських не існувало, це здебільшого закордонні. Тут треба обов'язково згадати таку дуже смішну комедію «Перемотка», хоча вона вже стосується більше відеоперіоду, але це все одно кінолюбителі, відеолюбителі, яку зняв французький режисер Мішель Гондрі в Америці. Також згадується фільм Джей Джей Абрахамса, який продюсував Стівен Спілберг. І найбільш, можливо, важливим фільмом для мене особисто є кінолюбитель Кшиштофа Кисльовського з Єжи Штуром в головній ролі. Бо якраз там показаний весь цей процес, коли кінолюбитель раптово переходить вже потихеньку в статус кінопрофесіонала.
Також там показаний процес, як людина там купила цю вже згадану радянську камеру «Кварц», хоча це було у Польщі, для того, щоб знімати дитину, знімати родину сусідів, а йому на підприємстві дають завдання зняти фільм до ювілею їхнього заводу. Він знімає, стрічка потрапляє на фестиваль, а далі йому вже виділяють приміщення, виходить студія, і він вже починає потихеньку переходити в статус творця і всі складнощі пов'язані з цим. Ну і от далі він вже знімає вже згаданою камерою «Красногорськ-3». Прикладом переходу від любителів до професіоналів є такий досить відомий свого часу рух паралельного кіно. Їх називали паралельники. Це він почався ще в 70-х роках, але найбільшого такого піку він досяг в 80-х роках. І деякі з них перейшли в статус професіоналів, зокрема Євген Юфіт, який вже є потужною фігурою, класикою. Насправді, я в своєму дитинстві, в юності не часто міг бачити, або і взагалі не бачив кінолюбителів на вулицях, бо робота кінолюбителя взагалі часто була такою непростою, бо ти міг зіштовхнутися з правоохоронними органами. Бо от людина щось знімає, а що вона знімає? Вся ця радянська тяглість до секретності, до боротьби з шпигунами, і ти міг отримати абсолютно якісь проблеми. Звичайно, там, коли ти знімаєш в парку, ніхто до тебе чіплятися ніколи не буде, або там на березі Дніпра, але знову ж таки там були певні положення. Не можна було знімати камерою міст через річку. Це був стратегічний об'єкт. Мости через Дніпро – це стратегічний об'єкт. І не можна було знімати панораму по мосту. Цього навіть нас вчили в інституті. І тому гадаю, що багато цих любителів зіштовхувалися з цими проблемами. До речі, як свого часу і студенти нашого інституту. Я згадую один такий момент з власного досвіду. Це перший курс, отримав я цю камеру Красногорськ, плівку, ну і кінофакультет знаходився в Лаврі. Ну і вирішив зняти цей піти-репортаж в цей великий музей Великої Вітчизняної війни, який тільки-тільки відкрився. А він зараз виглядає трошечки по-іншому. Там був такий вал зроблений, на ньому стояли гармати часів там, Другої світової війни в низку. Ну, я виходжу, стою, знімаю цією камерою панораму. Тут підходить до мене міліціонер. Представляється, каже, я там сержант такий-то, все по класиці. Що ви знімаєте? Я кажу, я студент театрального інституту, ось Лавра, ось моє посвідчення, знімаю учбову роботу. Він так, ну, ви ж понимаете, це воєнна техніка. Я кажу, послухайте, ну вона, це техніка часів там, війни, вже нині маємо 81-й рік, вона виставлена тут, ну, про що може йти мова? Каже, ну, я все розумію, я на вас затримувати не буду, але ж ви ж зрозумієте, мене це військова техніка. Перше, ніж знімати в якихось місцях на вулицях, кінолюбителі теж мали добре подумати або вже йти на якийсь певний ризик, бо тоді тебе там в разі чого могла затримати міліція і засвітити плівку, або і навіть затримати. Якихось там суттєвих, гадаю, наслідків не було, але там ти знімаєш і тобі засвічують всю цю бабишку. Ну, це щонайменше неприємно. А нам в інституті взагалі там видавали такі певні папірці, що ми знімаємо документ від деканату учбову роботу, і перед цим перевіряли, чи от ми збираємося, відібрали натуру в такому місці, чи немає там якогось там режимного об'єкту, якогось заводу, який працює на оборонку, бо, звичайно, з цим могли мати проблеми. І згадуючи той самий фільм «Кінолюбитель» Кшиштофа Кисльовського, там є такий один цікавий кадр, кілька разів Єжи Штур робить отакий от жест. Тобто він там роздивляється пейзаж за вікном, або там ще щось, тобто таким чином він намагається уявити собі, як це буде виглядати в кадрі. І в зв'язку з цим, ну, ще одна така кіностудійна баєчка,
коли режисер, оператор і художник виїхали на вибір натури до якогось невеликого міста, стоять на центральній площі, і режисер теж стоїть і щось намагається уявити. Тут знову до нього підходить представник органів, правоохоронних органів, представляєте, каже, а що це ви робите? Він каже, ну я оце от кадрую. А він каже, так, пройдемте. А в чому справа? Що він сприйняв це, що той роздивляється отаким от жестом, який, як відомо, означає в'язницю, ув'язнення. А перед ним там була центральна площа і пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну.